16:22. Ми продовжуємо 22, я перепрошую. Ми продовжуємо денний ефір 4-го каналу, як Ксенія Смірнова. І ми продовжуємо стежити за активно за подіями, які відбуваються зараз в нашій країні. Звісно, наші журналісти працюють на місцях цих подій. Будемо включатися і від будівлі суду, де обиратимуть запобіжного заходу підозрюваним в вбивстві Павла Шеремета. І про ці та інші теми поговоримо з нашим гостем в студії. Але з часом зараз про важливі заголовки на цю хвилину. Домовилися про взаємодію в питаннях інтеграції до ЄС і НАТО. Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Грузії Георгієм Гахарією. Як повідомляє Офіс президента, сторони підписали створення спільної стратегічної ради, що стане ключовим механізмом двостороннього діалогу. Також обговорили економічні відносини між країнами. Володимир Зеленський призначив керівника департаменту кібербезпеки СБУ. Підрозділ очолив Олексій Корнійчук. Відповідний указ у заяві на сайті президента. Попереднього очільника департаменту Миколу Кулішова голова держави звільнив 5 грудня. Видавав кредити підставним фірмам. Слідчі ДБР оголосили підозру колишньому голові правління банку Михайлівській. Про це у Фейсбуці повідомила заступниця директора бюро Ольга Варченко. За її словами, екс-менеджерів кримінують виведення майже 900 мільйонів гривень із фінустанови. Слідство ведуть за оперативного супроводу кіберполіції. Міністерство інфраструктури скасує пільгові тарифи для аеропорту Бориспіль. Про це повідомив голова відомства Владислав Криклій. За його словами, зміни внесуть до наказу міністерства від 4 червня. Згідно з цим документом, Бориспіль платить за навігаційні послуги вдвічі менше, ніж решта литовищ. Такі пільги порушують правила конкуренції, визнав антимонопольний комітет. Суддя взяв самовідвід. Підозрюваний у вбивстві журналіста Павла Шеремета Юлії Кузьменко не змогли обрати запобіжного заходу. Під час засідання у Печерському районному суді Києва адвокати підозрюваної висловили недовіру головному судді Вовкові. Той із доводами погодився і взяв самовідвід. Тепер у цій справі впродовж 72 годин мають знайти іншого суддю, інакше підозрюваного відпустять. А годину раніше той самий суддя Вовк убрав запобіжного заходу цілодобовий домашній арешт до 8 лютого 2020 року ще одній підозрюваній у вбивстві Павла Шеремета Яні Дугар. Таким чином суд повністю підтримав сторону обвинувачення, яке й просило відповідного заходу. Нагадаю, Яну Дугар та Юлію Кузьменко звинувачують у тому, що вони разом з іншим волонтером Андрієм Антоненком, надихнувшись націоналістичними ідеями, здійснили терористичні акти, вбили журналіста Павла Шеремета. За це їм загрожує вища міра покарання – довічне ув'язнення. І нагадаю нашим глядачам, що у вас є можливість долучитися до нашого етеру, отже, відкриті телефонні лінії для голосування. Сьогодні питання дня таке. За Зеленського поліція стала працювати ліпше. А якщо ви вважаєте так або ні, бачите номери телефонів на вашому екрані, набирайте, беріть участь. Принагідно, дякуємо вам за вашу активну позицію. Телефонні лінії безкоштовні. І сьогодні ми долучимо вашу думку до сьогоднішнього обговорення цієї теми у 19:30 у програмі «Повечір'я». Отже, саме зараз я вітаю в нашій студії нашого гостя. Це Петро Оліщук, політолог. Доброго вам дня. З вами будемо зараз аналізувати ситуацію, пов'язану, в першу чергу, з цим судовим засіданням і з судовою справою, пов'язаною з підозрюваними в вбивстві Павла Шеремета. Ну, перше питання я вам дуже складне і дуже просте поставлю. Така вижимка з сьогоднішніх соціальних мереж і обговорень на вулицях, як то кажуть. Чи є в Україні презумпція невинуватості? Чи вона існує по факту, а не юридично? Ну, не існує. І ми бачили це ж не тільки вчора, або, наприклад, позавчора. Її справді у нас не існує. На жаль, це пов'язано із, в тому числі, низькою правовою культурою, яка була сформована у нас протягом радянського періоду, коли людей оголошували винуватими без таких дрібниць, як суди, і взагалі підміняли суди. І до цього часу в суспільній свідомості досить мало що змінилося. Тому, справді, презумпції невинуватості по факту у нас немає. Це лише певна, скажімо так, декларація, яка існує номінально, але реально ніхто на це уваги не звертає. А от на що варто звернути увагу, щоб пересвідчитися, що в справі, яку ми зараз відстежуємо і про яку говоримо, нема політичної вмотивованості?
Ну, дивіться, значить, на жаль... І в чому саме ця вмотивованість, якщо вона є, ви бачите? На жаль, ми повинні розуміти, що ця справа, вона дуже першопочатково була сильно заполітизована. І на це є об'єктивні причини, тому що резонансна справа, яка вийшла за межі України в контексті обговорення. Ми знаємо, що багато було претензій до України в контексті захисту прав журналістів і завжди наводили цю справу, в числі інших, але в тому числі і цю справу, для демонстрації, що, мовляв, є відповідні виклики і небезпеки для журналістів, і влада нічого з цим зробити не може. Тому ми не можемо говорити, що ця справа першопочатково могла бути політично нейтральна. Тому що її завжди використовували як політичний аргумент, як політичний засіб. Ну і зараз були поставлені відповідні політичні завдання, що вона має бути досить швидко оперативно розкрита. Тому, в принципі, розглядати її поза політичним контекстом в цій ситуації досить важко. Я, чесно кажучи, не вірю, що її можна було розглядати поза політичним контекстом вчора або позавчора. А чому, на вашу думку, не зацікавлені політики в тому, щоб брати безпосередню участь під час подібних гучних справ, пов'язаних не з активістами громадськими, а з людьми, які якраз і звинувачуються в побитті або в вбивстві активістів проукраїнських? Чому тут питання? Чому тут такого питання? Та, нема такого нейтралітету і до тих однакове ставлення. Знову ж таки, це пов'язано із різними факторами, які стосуються, знову ж таки, суспільної свідомості, громадської думки, відповідного тиску, ну і, зрештою, бажання подобатися саме своєму виборцю. Так або інакше, політик – це, в першу чергу, людина, яка прагне завоювати і утримати підтримку виборця. Тому він буде говорити те, що від нього чекає виборець. І він, якщо навіть не буде нічого робити, він буде робити вигляд, що він щось робить, і буде принаймні декларувати щось. Тому, так або інакше, це так само впливає на оцінку і сприйняття тих або інших справ, які теоретично мають розглядатися виключно як певні злочини, а практично вони завжди розглядаються в такому контексті. От дивіться, там, той-то підозрюваний такий-то, наприклад, знову ж таки, жертва така-то і так далі. Тобто я взагалі не пам'ятаю, щоб якісь відповідні справи розглядалися просто як злочини. Вони завжди розглядаються як дії, вчинені конкретними людьми з конкретними, скажімо так, соціальними параметрами їх сприйняття. Добре, тоді от наскільки можна уникнути проводити паралелі з тим, що ланку, скажімо так, причинно-наслідкову, з тим, що відбулося під час нормандської зустрічі, з тим, про що домовилися фактично, а потім голосування щодо продовження закону про особливості самоврядування Донецько-Луганської області, але ж там зазначено в тому законі про поліцію, про народну, і про амністію, і про інше. І потім ця заява полковника Збройних сил України Ноздрочова, якого ми будемо ще сьогодні згадувати. Да? І от, знаєте, цікаво, якщо не проводити, то, в принципі, вони не взаємопов'язані. А якщо проводити, то ми дійшли тут такого певного підозри, якщо можна так взагалі казати, підозри на інформаційному каналі з нашим гостем попереднім, Андрій Баганець, якщо не помиляюсь, що не увага до справ, які пов'язані з побиттям саме активістів, а навпаки увага до справ, в яких активісти виступають винуватими в якихось певних злочинах. Це таке бажання дотримуватися домовленостей для того, щоб... Ви знаєте, так важко дипломатію зараз зберігати, насправді. Просто сказано було, що дійсно, якщо проводити паралелі, що було домовлено там в Нормандії, і то, в принципі, всі ці історії, вони якось так можуть бути взаємопов'язані. Напередодні новорічних свят. Така шалена активність. Ви розумієте, конспірологічну схему завжди можна вигадати.
і все це пояснити. Але тоді треба брати цю конспірологію не до цієї нормандської зустрічі, а до попередніх нормандських зустрічей, що навіть там, коли ще Порошенко зустрічався з Путіним, вони теж про таке от, про щось домовилися, що в результаті жоден регіонал не був притягнений до відповідальності. Угу. Подібну конспірологію я так само зустрічав. Тоді активістів не чіпали? Да, чіпали, а торнадо. Справа торнадо, а багато інших. Там не даремно ж багато хто казав, що за часів Порошенка активістів і атошників сиділо набагато більше, ніж сепаратистів і регіоналів. Так. Тож ці всі конспірологічні схеми можна вигадувати як завгодно довго і в якій завгодно кількості. Я особисто зв'язку між цими справами великого не бачу. Значить, стосовно оцих всіх відповідних справ, там якихось там домовленостей і так далі, я навпаки, чесно кажучи, бачу те, що російська сторона, вона після Паризької зустрічі перейшла в формат розхитування ситуації в Україні шляхом точкових інформаційних провокацій. Приклади. Значить, історія із ретрансляцією в Росії серіалу «Слуга народу». Значить, права були закуплені досить давно, зараз його почали показувати, одразу завершили. А чого почали показувати? Тому що для того, щоб показати декілька трейлерів, в яких нинішній український президент виглядає, м'яко кажучи, не дуже добре. Потім ця історія із російською знімальною групою. Да? А от зараз історія про інтерв'ю, яке начебто за твердженням російських журналістів Зеленський дав. Зараз він заперечує, що не було інтерв'ю російським журналістам. Тобто вони грають на цих наших слабких моментах. Яка найбільша слабкість України? Те, що Україна внутрішньо розділена, політично роздроблена і немає довіри між різними органами навіть державної влади і тим більше між органами державної влади і українським громадянським суспільством. Це становить слабкість, яку можна бити і треба бити. І вони це роблять. І вони це демонструють буквально щоденно. Стосовно цих всіх історій, то що я бачу? Я бачу, що перед правоохоронними органами була поставлена задача терміново розкрити справу Шеремета. І вони це показали так, як вони вміють це робити. Стосовно цієї самої заяви військового, ну так само не є великий секрет в тому, що українська армія, яка була створена 91-го року, це був уламок армії СРСР. І до цього часу більша частина офіцерів вище певного рангу і старше певного віку – це переважно радянські офіцери за відповідним мисленням і з відповідною моделлю поведінки, і це періодично просочується, як то кажуть, ззовні. А стосовно домовленостей, то, в принципі, ніяких домовленостей, як на мене, досягнуто не було. І фактом, підтвердженням цього є те, що ніякого послаблення інформаційної війни між Україною і Росією, зокрема з боку Росії, не спостерігається. Більше того, вона інтенсифікувалася. Тож я би не став прив'язувати до цієї зустрічі якусь складну конспірологію. Як на мене, вона серйозних результатів не принесла і залишилася переважно декларативною, як це, я думаю, всі серйозні аналітики і очікували. Дивіться, тут є ще дві такі претензії, ну не претензії, скажімо так, сумніви з приводу того, наскільки ну, це нейтральна взагалі от зараз справа. От і брифінг, що був вчора, який ми дивилися, да, що він не присвячений якомусь конкретній меті, такій більш глобальній. Одна із них – це те, щоб показати активну роботу саме міністра Авакова, адже 6 місяців, які він обіцяв, або Зеленський обіцяв, що він буде ну, на перший етап, скажімо так, каденції нової влади, показати активну роботу. І друге – це створення негативного іміджу добробатів, з якоюсь теж там, ну, давайте, не конспірологічною, можливо, метою. Чи можна ці дві претензії, ну, зараз відмести аргументовано, якщо у вас є такі аргументи? Значить, ну, стосовно добробатів, то їх дискредитація проводилася методично і систематично за часів Порошенка. І, чесно кажучи, далеко не завжди безпідставно. Тому що в добробатах так само служили живі люди, були різні люди. І це можна було використовувати, і це використовують. Тобто, в принципі, але водночас так само цю ідею про те, що вони, в принципі, не дуже були і потрібні, її активно просували ще за часів Порошенка.
Тобто тут я нічого в цьому контексті сказати не можу, і ця історія, вона нічого тут не додасть і не зменшить. Згадана мною справа Торнадо в цьому контексті була набагато більш серйозною. Тому що мова там йшла не про окремих людей, а про цілий підрозділ. Угу. Про суд над цілим підрозділом. Знову ж таки, стосовно Авакова, то зрозуміло, що йому справді треба показувати ефективність. Треба показувати, що він спроможний контролювати ситуацію і вирішувати поставлені перед ним президентом завдання. Тому що так або інакше він не є природнім елементом команди нового президента. Він швидше елемент сторонній. Тому йому постійно треба доводити. І очевидно, що він може справді ставити відповідні задачі перед своїми підлеглими про те, що необхідно якомога швидше, наприклад, продемонструвати якийсь результат. А як вони його демонструють, це в тому числі залежить і від їх вмінь, від їх навичок і від того, як вони звикли організовувати свою роботу. Зрозуміло. От дивіться, в вчорашньому брифінгу було дуже багато озвучено саме припущень. Це спираючись на так, лінгвістичну оцінку того, як слідчий подавав факти, начебто мали б були конкретні факти. Да? Дуже багато було таких оціночних припущень. А сьогодні ми слухали адвоката лікарки Кузьменко, який теж апелював такими емоційними, скажімо так, дзеркальними припущеннями, що от її там не могло бути, тому що вона заміжня жінка і не могла з якимось там чоловіком знаходитися і ще й говорити там, планувати закладення бомб і таке інше. Це його слова. Я про інше. Якщо дійсно апелювати звинуваченням і захистом, та, чи не може так статися, що це все розвалиться в суді, і тоді от яким чином це буде МВС подавати і виправляти? Ми ж починали з презумпції невинуватості, да? І її фактажну присутність в нашому правовому полі. Ну, розумієте, якщо ми зараз так само займемося вибудовою складної конструкції з припущень, то чим ми тоді будемо краще? Розумієте, тут в нас складнощі, тому що в нас немає конкретних фактів, яких нам пообіцяли, бо вони зараз закриті, щоб не налякати, я так розумію, замовників. Та? І ми маємо те, що маємо, і з того маємо обговорювати те, що ми обговорюємо. Тому ми заручники ситуації, і від припущень ми нікуди не дінемось. Якщо у вас є можливість говорити без припущень, я буду тільки вам дуже вдячна. Ні, я завжди виходжу із того, що якщо я не можу бути переконаним в тому, про що я говорю, то краще взагалі не говорити. Тому що справді зараз можна наговорити дуже багато. І зараз я вже бачу, я, в принципі, особливо не прагнув коментувати цю історію вчора, але я просто бачу, як буквально на очах там спочатку люди коментують одне, потім інше, потім прямо протилежне. Завтра ще якісь відповідні факти з'являться. Тому спиратися можна лише на факти. А факти наступні. Представники правоохоронних органів заявили про те, що вони начебто розкрили справу Шеремета, назвали підозрюваних. Щодо цих підозрюваних є багато запитань, які справді не дозволяють переважній більшості громадян, не критично сприймати версію правоохоронних органів. Але в будь-якому випадку все буде залежати від того, хто доведе свою правоту в суді. Зрозуміло. Зафіксуємо на цьому вашу позицію. Віталій Безгін, народний депутат від фракції «Слуга народу», з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаю вас в ефірі. Так, добрий вечір. Ви нас чуєте? Так, я вас чую чудово. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Віталію, як ви можете охарактеризувати цю справу? І ви, як політик, цікаво, чи вважаєте ви, що політики мають уникати коментарі, я маю на увазі, високого рангу? От присутній був президент вчора на цьому брифінгу. Від до тих пір, поки не буде конкретного звинувачення і конкретних доказів. Ну, мені здається, що багато що залежить безпосередньо від суті цих коментарів. Хоча, як я вже на своєму досвіді відчув, що навіть якщо ти намагаєшся максимально нейтрально прокоментувати ситуацію,
то в будь-якому випадку отримуєш у відповідь багато негативів. Да? На моє переконання, будь-який там дописувач чи коментатор, будь-то політик чи високопосадовець, не може собою підміняти судову гілку влади. Так? Наразі всі ми хочемо, щоб і виконавці, і замовники, хто б не був цими людьми, вони понесли відповідальність, так? Але все ж таки ми не можемо собою замінити суд чи правоохоронні органи. З приводу присутності президента безпосередньо на брифінгу, очевидно, що президента туди запросили через те, що справа є резонансною. Чи президент на цьому брифінгу підтримував якусь позицію, я вважаю, що він достатньо нейтрально реагував на все, що відбувалося. І, звісно, що він, як і будь-який українець, хоче, щоб справа виступила, була розкрита якнайшвидше. Тому тут хочеться всім просто побажати залишатися мінімум емоцій, більше спиратися на факти і менш агресивно ставитись один до одного в принципі, в коментуванні цієї історії. От ви сказали про резонанс. Нещодавно був такий же резонанс щодо вбивства активіста Мірошниченка. Людьми, які не досить там так активно поважають українськість, як то подавалося. Давайте. Так, звісно. Да. От резонанс нас оцінюється відомістю прізвища. Це все ж таки ми всі рівні перед законом і за Конституцією України. Тоді цікаво, чому там не були присутні генеральний прокурор при розгляді цієї справи. Чому в нас так от відбувається? Знаєте? На жаль, реальність така, що, звісно, що всі громадяни України чи люди, що здійснюють свою діяльність на території, точно всі рівні перед законом. Просто через ті всі інші обставини, да, злочини, які зазвичай скоюються проти публічних осіб, притягають до себе більше уваги. На превеликий жаль, да, якщо брати останні, напевно, 5 років, вбивство Павла Шеремета та вбивство Катерини Гандзюк є найбільш резонансними, і до них прикута куди більше увага, ніж до всіх інших злочинів, хоч, можливо, з морально-етичної точки зору це і не є зовсім справедливим. Ну от як би так ще зробити, щоб уникнути ярликів та стереотипів, скажімо так, які можуть нашкодити взагалі в країні, в суспільстві. Маю на увазі, бачите, такий акцент великий приділяється тому, що добробати, от нещодавно загибель 3-річного хлопчика, теж учасники бойових дій і таке інше. Це от можливо зробити у виступах слідчих? Чи все ж таки оцей акцент на добробаті, він має якусь під собою, я не знаю, підґрунтя, мету? Дивіться, я тут свою суб'єктивну точку зору озвучу. Мені не подобається, коли акценти по таких справах робляться саме навколо, чи є людина доброволцем, чи добробатом, чи ветераном АТО, чи ні. Незалежно від того, ким людина була до того, чи якщо вона скоїла злочин до вчинення цього злочину, то незалежно від цього, вона просто є людиною, що підозрює злочині, незалежно від її минулого. Так? Фактично, нападником чи чим завгодно може бути як там доброволець, то таке не доброволець. Звісно, що якщо дивитись, напевно, суто психологічно, я сьогодні про це вже писав, що напевно ветерани АТО є зоною ризику маніткого через те, що в нас в країні в принципі відсутня програма реабілітації дієва. Але очевидно, що коли людина пройшла війну, вона потребує психологічної підтримки, але у нас в країні нормальна система з тим не працює, тому можливо наслідком є те, що через них там десь може бути вищий рівень в середньому, хоча я тут не маю офіційних даних чи близькість чи якоїсь криміногенності. Але самі прив'язки там минулого участі у війні на Донбасі з тим чи іншим там резонансним подією чи злочином, мені здається, неправильним абсолютно акцентом. Ми дуже хотілося, щоб ми уникали цього. Є злочинність, не треба приплітати для неї націоналізм як ідею. Да? Угу. Ну так, да, тут якраз от націоналістичні ідеї, вони подавалися як мотивація тієї причини, яку озвучили з чотирьох. Так, ви знаєте, так? Да, я читав, да? мені скидали лист з приводу якраз там адресованого одному з того,
якого розглядають як потенційних винуватців, так, я читав, що там забагато акцентів було приділено саме правонаціоналістичні ідеології і так далі. Ну, чесно кажучи, я тут не є слідчим і не є суддею, щоб розуміти, наскільки це обґрунтовані дані, але мені здається, що там трохи перебір з цими акцентами, і дуже не хочеться, щоб в розслідування справ вторгалися якісь політичні позиції. Я розумію вас, ну, ви сказали, що це ваша суб'єктивна думка як громадянина України з приводу того, наскільки от стереотипи і ярлики варто вживати до того, як презумпція невинуватості буде доведена на суд. Вирішить суд. Зрозуміло. І тоді от ви сказали про те, що необхідна реабілітація. Да, дійсно, дуже багато варто було б чого зробити для тих людей, які пройшли війну. Чи є зараз такі ініціативи в парламенті? Чи, можливо, ви готові подавати якісь певні ініціативи? Консультації на рівні там профільного комітету, я знаю, зокрема, і з представниками волонтерських руків, що працюють на Донбасі, і з представниками ветеранів безпосередньо там по Києву, Київщині. Я, зокрема, на кількох зустрічах сам був, але наразі це все в пошуку якоїсь взагалі концепції, як збалансувати цю історію. Так, зараз того, що здалося, єдине на рівні законодавства, це перерівняти добровольців до учасників бойових дій, в тому числі в контексті соціальних пільг. Але це більше про якісь мінімальні соціальні забезпечення, але не про психологічну реабілітацію. Я думаю, тут у нас поки прірва, і якраз такі прецеденти, да, якщо десь підтвердиться, що саме воїни АТО, так, вони причетні до таких моментів, мають бути гострим, таким голосним дзвінком для профільного міністерства, що все ж таки це питання, на нього не можна закривати очі. І з цим дійсно треба працювати так, як з цим працюють в Сполучених Штатах Америки та інших країнах, здається, проблема. Пане Віталію, не можу вас не запитати ще й з приводу полковника Збройних сил України Олександра Ноздрачова. Ви стежите за цією подією теж, я так сподіваюся, так? На жаль, не стежу, абсолютно не знаю, про що мова, якщо чесно. Добре, ну як вже я сказала, давайте тоді я вже озвучу дуже коротко. Він просто вчора давав прес-конференцію напередодні брифінгу, де сказав серед іншого про те, що сподівається там на швидку реінтеграцію українських військових з військовими росіянами та проросійськими бойовиками. Це пише «Українська правда». Після цього він вибачився, і от пряма мова. Я під час круглого столу допустив велику помилку, некоректно висловившись стосовно ветеранів і військовослужбовців, що виконують завдання у боротьбі з російською агресією. Це моя провина, я її усвідомлюю, це не думка керівництва Збройних сил. Серед іншого він сказав, що в цьому ну трішечки заважають, скажімо так, добробати і активісти, які безпосередньо беруть участь в волонтерській роботі. Це було вчора, напередодні брифінгу. Тож, як ви думаєте оцінювати, людина, яка є безпосередньо частиною військово-цивільного корпусу, чи знає вона якісь певні факти, і щоб озвучувати, чи дійсно, можливо, була умовка? Ваша, я розумію, суб'єктивна оцінка, так. Да, я не можу там оцінювати по суті, да, досить я навіть не розумію саму повноту контексту. Мені здається, я щось подібне бачу в Фейсбуці у Леоніда Остальцева з приводу цієї, напевно. Я так розумію, що там була, що проблема є якраз націоналістична організація, щось подібне. Так, так, ви праві. Ну, дивіться, я вважаю, що в принципі, враховуючи те, наскільки багато всього зробили добровати волонтери, зокрема, в перші роки війни, для того, щоб Україна збереглася як держава, будь-які подібні висловлювання з боку чиновника сфери оборони є просто неприпустимими, оскільки треба поважати людей, які реально віддавали своє життя, за що країна просто вистояла, коли армія була фактично знищена і деморалізована. Добре, тоді, Віталій, наостанок я вас просто запитаю, наскільки ризиковано, от знову ж таки, повертаючись до участі вчора і генерального прокурора в цьому брифінгові, і президента України, а наскільки ризиковано для політичного іміджу, враховуючи те, що поки що провина не доведена, і, ну, можливо, так станеться, що знайдуться залізобетонні алібі у адвокатів, і, можливо, історія піде зовсім не туди. Наскільки це може вплинути на вагомість і політичний імідж як керівника держави, так і провладної, я маю на увазі, більшості? Ну, дивіться, ну це покаже нам тільки соціологія. Я вважаю, що наразі присутність там президента була винятково через запрошення, тобто це не була якась там спроба зайняти ту чи іншу позицію. Чи може це зіграти мати негативний вплив безпосередньо на підтримку, в тому числі електоральну? Ну, напевно, Аваков, МВС, уряд новий, Гончарука. Тобто ми розуміємо, що ну якщо б там протягнути цю ланку, то є певні, ну, відрокошетити може, скажімо так.
Дивіться, я думаю, що якби рейтинг президента чи рейтинг фракції «Слуга народу» десь корелювався і дорівнював рейтингу суспільної довіри до міністра МВС, то, напевно, такого рейтингу підтримки в президента не було. Тут окремо треба говорити, що, напевно, великий шмат суспільного несприйняття даної ситуації зараз будується на тому, що суспільство вкрай невисокий рівень довіри безпосередньо до міністра внутрішніх справ. І це правда, це треба визнавати. Дякую вам за відвертість. Віталій Безгін, народний депутат від фракції «Слуга народу», коментував цю подію, повертаючись до, бачите, ну навіть представник «Слуги народу» фракції та говорить про те, що є претензії до пана Авакова. От цікаво, дійсно, як можуть обертатися події, якщо, от останнє питання, що я поставила, можливо, справа піде зовсім по іншому напрямку. Як тоді? Ну, подібний варіант ми виключати не можемо. Знову ж таки, спираючись на відповідний досвід, ми пам'ятаємо про так зване розкриття вбивства Бузини, багато чого пам'ятаємо. Тобто нічого виключати не можна, ну, але знову ж таки, навіщо забігати наперед, якщо скоро ми все дізнаємось. Зрозуміло. Ну, а щодо Ноздровського, Ноздрачова, то дійсно цікаво. Людина, яка знає набагато більше, ніж пересічні громадяни, говорить спочатку, як офіційна особа, конкретну річ, після резонансу в суспільстві, він на 180 градусів змінює свою точку зору, і навіть його відсторонили від посади, і зараз буде вестися з подачі Генштабу, можливо, ще й розслідування внутрішнє. Ну, побачимо. Умовка. Ну, тобто, я розумію, що тут теж, та, знаєте, передбачення. Умовка чи не умовка? Ну, досить така яскрава умовка. Втратив пильність і сказав те, що думає. Я хочу зараз попросити наших редакторів допомогти мені ще одну інформацію видати з приводу українських паспортів для громадян, для того, щоб додати із таких от резонансних цікавих ініціатив, які пролунали за останні добу. Отже, спростити отримання громадянства тим, хто воював чи втік із Росії. Такого законопроекту до Верховної Ради подав Володимир Зеленський. Про це повідомляє прес-служба президента. Зокрема, документом пропонують звільнити таких осіб від обов'язку припинити іноземне громадянство при набутті громадянства України. Окрім того, проект передбачає збільшення кола осіб, які мають підстави для набуття громадянства за територіальним походженням і зменшення підстав для втрати громадянства України. Президент також пропонує запровадити декларацію про відсутність іноземного громадянства особами, які претендують на роботу в державній службі, в органах місцевого самоврядування чи у правоохоронних органах. Яке сприйняття у суспільстві, враховуючи всю ситуацію на сьогоднішній день? Чи готові ми з усіх боків, з спецслужб боків, з прикордонної служби, митної служби прикордонної, таке інше, для того, щоб це здійснювати, не загрожуючи своїй безпеці внутрішній? Знову ж таки... Чи на часі ця ініціатива президента? Ну, мені для того, щоб відповісти, треба це питання глибше вивчити, тому що тут я бачу декілька різнорідних питань. Перше питання – це громадянство для тих, хто воював за Україну. Угу. Я думаю, що це може бути цілком доречним, відповідні спрощені процедури, тому що у випадку цих людей для них, для багатьох справді проблематично повертатися на батьківщину, просто тому, що їх там можуть притягнути до кримінальної відповідальності. А надання громадянства України – це для них певний юридичний захист, тому що Україна не може своїх громадян видавати. Стосовно якихось там політичних переселенців з Росії, політичних біженців, це питання, як на мене, дещо більш складне, тому що далеко не факт, якщо ти там, наприклад, перебуваєш в Росії і ти вступаєш, наприклад, якийсь опір путінському режиму, що це робить тебе автоматично великим другом України. Ми повинні це розуміти. Тобто, по відношенню до таких людей все можливо, але тут процедури мають бути дещо інші і перевірки мають бути дещо складніші, як на мене. Стосовно декларації, то, в принципі, це так само питання, яке, як на мене, назріло.
тому що ми знаємо дуже багато скандалів в контексті іноземного громадянства цілої низки державних службовців, а також, наприклад, представників місцевого самоврядування в Україні. Тобто, ну, мабуть, це цілком відповідає суспільному запиту на даному етапі, але все одно, ну, треба все ж таки для того, щоб судити про будь-які нормативно-правові акти, їх більш ретельно вивчити. Звичайно, що ці всі проблеми є, і, як на мене, добре, що принаймні влада до цих проблем звертається і починає їх вирішувати. Можливо, не всі рішення є оптимальні, але я думаю, що в результаті обговорення в самій Верховній Раді будуть знайдені, мабуть, найбільш оптимальні варіанти. Ну, але все одно, наприклад, на питання громадянства для тих самих добровольців, ну, я думаю, що довший час ми вже не маємо права і можливості закривати очі. Зрозуміло. Я хочу звернути увагу наших глядачів, що в полі вікні ви зараз стежите за перебігом справи щодо обрання запобіжного заходу Юлії Кузьменко. Це лікарка, яка звинувачується, яка є підозрюваною в скоєнні злочину, вбивстві Павла Шеремета. Там поновилося засідання суду. Ми бачимо, виступає адвокат. Якщо будуть якісь конкретні заяви, будемо включатися наживо. Ще в нас буквально півтори хвилинки залишається. Ваше ставлення до рішення президента дозволити в'їжджати в Україну представникам російської засобів масової інформації, серед іншого канал «Звізда», який був на лінії Небесної Сотні. І, ну, я не знаю, хто там ще, можливо, приїде, але ми знаємо, що навіть на Заході, що до Russia Today, що до «Звізди» є певні принципові позиції щодо фейковості і пропагандистської діяльності цих каналів. Ви знаєте, я намагався розібратися з цією самою «Звіздою», там не все так просто. Вони, це, як то кажуть, спеціальна знімальна група, сформована спеціально під це, і це швидше нагадує певну інформаційну провокацію. Тобто вони їх відповідним чином не направляли сюди як журналістів. Заборони для цих людей для перетину кордону не було. Тобто це просто говорить про те, що нам треба в наступному підготуватися для того, щоб якимось чином реагувати на подібні ситуації. Але стосовно «Звізди», це абсолютно виразна інформаційна провокація, яка до певної міри своєї мети досягла. Ну, сподіваюся, що все ж таки за 6 років, практично вже за 6 років, ми достатньо підготувалися до будь-яких провокацій і досить вчасно будемо їх перехоплювати і робити контр якісь міри застережні. На це в нас є певні органи. А ми дякуємо вам за вашу присутність в нашому ефірі і за, ну, вкрай важку тему, яку ми намагалися сьогодні якось проаналізувати, розібрати, за дипломатичність. Нашим гостем був Петро Олещук, політолог. Ця етерна година добігла кінця. Я нагадаю нашим глядачам, що у вас є ще можливість долучитися до опитування, які ми сьогодні ставимо, пропонуємо нашим глядачам. Це питання, чи поліція стала працювати ліпше за президента Зеленського, так чи ні. Номери телефонів до вашої уваги на екранах залишаються ще принаймні 3 години. Ну, а зараз час новин на четвертому і повернемось після цього.